Ігор Насалик – один з тих депутатів, які голосували за відставку уряду. Нардеп стверджує, таке рішення прийняв, взявши до уваги чотири головні чинники. Це ріст інфляції майже на 42%, спад економіки на 12%, курс долара та мінімальна заробітна плата, яка за останні два роки зменшилась зі 100 до 50 євро. Цих чотирьох, в кавичках, результатів цього було достатньо, щоб я проявив ту позицію, яка, напевне, і була задекларована під час відставки уряду. Мені прикро, що, скажімо, там, з 8 депутатів Верховної Ради, які з Прикарпаття, тільки двоє проголосували за відставку. Очевидно, що і в інших округах немає таких високих тарифів, як в всій іншій державі. Напевне, йде в повним ходом індексація доходів і отримують мешканці інші доходи. Ігор Насалик назвав три основні варіанти, за якими можуть розгортатись події. Чи буде це глибоке переформатування уряду, чи повна заміна Кабміну, або ж перевибори, покаже час. Озвучив Ігор Степанович і прізвище тих, хто б міг очолити новий уряд. Це Володимир Гройсман і Андрій Пивоварський. Повірте, це не повинна бути політична якась фігура. От чому я назвав Гройсман? Не тому, що він голова Верховної Ради, тому що він був міським головою, він хоч розуміє процеси, які проходять, і як їх адаптувати, скажімо, рішення уряду, і як воно буде відображуватись там, скажімо, на місцевому самоврядуванні. Достатньо показав себе єдиний, скажімо, міністр, який кваліфіковано показав і з розумінням. Пивоварський – це міністр інфраструктури, який толковий і розумний. Охопили на прес-конференції і питання децентралізації. Ігор Насалик різко розкритикував новоутворену в Калуському районі Верхнянську об'єднану громаду, назвавши найкращим варіантом його проект об'єднання міста і району, який так і не втілився в життя. Заблокували спочатку на тому періоді, коли ще був Михайло Васильович Вишиванюк, бо наш йому там великий там прогресивний якийсь міський голова своїми ідеями. А потім, коли вже вся країна пішла, то створили таке неіснуючу структуру, це Верхнянську. От я розмовляв там на відкритому. От таких, як Верхнянська, 20%. Вони компрометують взагалі, самі по собі компрометують ідею децентралізації. Бо децентралізація, по великому рахунку, вона не збільшення апарата, у них скоро буде такий самий апарат, як в районі. А в тому, щоб людям надати послуги. Це ракова клітина, яка не має там майбутнього. Також журналісти цікавились роботою тимчасової слідчої комісії для розслідування обставин розкрадання державних коштів при вивезенні гексахлорбензолу в Калузькому районі, яку очолює Ігор Насалик. Нардеп запевнив, гроші витрачені не за призначенням. І навіть назвав прізвище колишнього високопосадовця облдержадміністрації, який до цього причетний. Одне тільки можу сказати і озвучити вам, що є на сьогоднішній день підтверджено, що всі кошти в розмірі 1 300 000 000 з хвостиком. Це є нецільове використання коштів. Людина, яка відповідальна за це, я її озвучую. Василь Сидорович Плавлюк. Це те, що встановлено комісією. Також Ігор Насалик підтримав пропозиції депутатів міської ради щодо відкриття у Калуші сучасного кінотеатру на базі Палацу культури «Юність». І запевнив усіх присутніх, що буде надалі ініціювати питання щодо перепоховання Євгена Коновальця у нашому місті.